Як заступниця очільника Херсонського центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф передала ворогові автопарк швидких для депортації українських дітей до Росії. Незаконне вивезення неповнолітніх маскували як переміщення медичного спецтранспорту. Окрім цього, РФівці залучали ці швидкі для евакуації поранених із передової до військових шпиталів країни-агресорки. Поплічницю Москви затримали. Вона намагалась втекти до ЄС чи при прикордонний пункт пропуску краківець Корчова. На Львівщині. Під час окупації Херсона затримана власноруч підписала розпорядження про передачу окупантам 24 карет швидкої. Згодом автівки використовували для депортації українських дітей та вивезення поранених росіян із поля бою. Наприкінці літа 2023 року жінка переїхала до Львова і оформила собі соцвиплати як внутрішньопереміщена особа. Згодом фігурантка вирішила втекти за кордон, проте її затримали співробітники Служби безпеки та національної поліції. Згодом при обшуках за адресами проживання фігурантки у Львові та Херсоні було вилучено флеш-носії та документи з доказами злочинної діяльності. Екс-чиновниці повідомили про підозру в пособництві державі агресорці, Їй загрожує до 20 років тюрми з конфіскацією майна. Додам, що за словами уповноваженого верховної ради справ людини Дмитра Лубінця, із початку повномасштабного вторгнення ворог викрав майже 20 тисяч українських дітей. Якщо щодня повертати по одній дитині, яку вивезли у РФ, знадобиться 55 років.